Військовий комітет НАТО засідає сьогодні у Брюсселі. Відкрили засідання генсек Альянсу Єнс Столтенберг і очільник військового комітету Роб Бауер. Одна з головних тем – збройна підтримка України. Начальники генштабів мають оцінити ситуацію на фронті, а Україна буде й надалі вимагати зняти будь-які заборони на поставку зброї та ударів нею по території Росії. Будь-який час затримки у військовій допомозі Заходу для України вимірюється не годинами, тижнями або місяцями. Він вимірюється втраченими життями людей. Саме тому її підтримка союзниками по НАТО має продовжитися, сказав про це Роб Бауер на засіданні військового комітету. Він також наголосив, що нова військова допомога від союзників вже прямує до України і зволікати з постачаннями не можна. Сьогодні 813-й день того, що, як вважала Росія, буде триденною війною. Україна демонструє світу, що вона здатна досягати безпрецедентного успіху на полі бою. Немає нічого, щоб вони не могли робити. Все, чого вони потребують, це наша допомога. На щастя, більше допомоги вже в дорозі, але момент її отримання ніколи не може бути надто близьким. Тому що час в Україні вимірюється не днями, тижнями або місяцями. Він вимірюється людськими життями. Для країн-союзниць тиждень є тижнем. В Україні тиждень – це мати, батько, дитина, кохана людина, які втрачені назавжди. Позиція Китаю послідовна. Сі Цзіньпінь на зустрічі із Путіним зробив заяву щодо війни в Україні. Глава КНР Сі Цзіньпінь на зустрічі з російським диктатором закликав до політичного врегулювання російсько-української війни. При цьому вторгнення та збройну агресію РФ слідом за кремлівською пропагандою він назвав, цитую, «українською кризою». У своєму зверненні глава Китаю заявив, що питання війни потрібно вирішити відповідно до норм та принципів статуту ООН. За його словами, у сьогоднішньому світі вся блокова конфронтація та політика сили безпосередньо загрожує безпеці усіх країн. Також Сі додав, що Китай і надалі має намір виступати за політичне врегулювання конфліктів. На зустрічі із Путіним глава КНР закликав поважати державний суверенітет і територіальну цілісність усіх країн. Китай і Росія сприймає політичне врегулювання як правильний шлях вирішення української кризи. Позиція Китаю з цього питання послідовна і зрозуміла, а саме дотримання норм і принципів статутів ООН, повага до державного суверенітету та територіальної цілісності всіх країн, їхньої раціональної стурбованості з формуванням та стійкої архітектури безпеки. Ну і вже стало відомо, що Путін і Сі Цзіньпінь підписали угоду про поглиблення двостороннього стратегічного партнерства. За словами Путіна, Росія і Китай сформували портфель з 80 великих спільних інвестицій і проєктів у різних областях. Сі Цзіньпінь зазначив, що китайсько-російська співпраця – це еталон відносин між великими державами та сусідніми країнами. А також наголосив, що Китай має намір завжди бути добрим сусідом з Росією. Нагадаю, що диктатор Путін прибув із дводенним візитом до Китаю, і це перша його міжнародна поїздка після так званої інавгурації.